Патріотичне виховання, командна витримка, козацький дух. Саме у такому ритмі 3 травня у Прилуках стартував міський етап всеукраїнської дитячо-юнацької військово-патріотичної гри «Сокіл Джура». Вже в четверте змагання проходять під відкритим небом на базі козацького табору біля села Манжосівка. Тут на урочисте відкриття з ройовими прапорами зібралися всі учасники. Розпочали з кращої козацької традиції – вистрілу гармати. Ця гра – це можливість, безумовно, нашим молодим людям перевірити свою витривалість, свою наснагу. Це можливість згуртуватися заради єдиної і, як на мене, основної мети – це заради збереження миру на нашій землі. Це разом з тим та унікальна можливість в такий юний, прекрасний вік сповнитися духом козацького романтизму, переповнитися цією прекрасною енергетикою, яку дарує українська земля. Дійсно, вже підряд на цьому полі ви, шановні, дорогі наші учні, разом з своїми вчителями приймаєте участь у відновленні, примноженні славних традицій українського народу, обрядів українського народу, підготовки до служби в Збройних силах України. Дійсно, інститут жури дуже відповідальний і має за собою давню традицію славних козацтв. І я впевнений, що сьогодні тут, серед цих команд присутніх, є учасники обласного і всеукраїнського турніру. Я вам раджу цього і бажаю. Також я хочу вам порадити, щоб ви відносилися до сьогоднішнього змагання не як суто до спортивного дійства, а щоб ви віднеслись до цього як до спілкування в колі друзів, щоб ви знайшли нових знайомих, щоб ви поспілкувалися на різні цікаві теми, поділилися своїми знаннями. Але ж і перемогли. Умови проживання дійсно спартанські, адже гра «Сокіл Джура» триває у формі трьохденного таборування. Кожен рій, тобто команда, розбиває власне наметове містечко та протягом 3 днів бере участь у різноманітних конкурсах, спортивних змаганнях. Діти з палатками виїжджають на поле. Ми вже 4-й рік поспіль на цьому полі. Нас тут приймають козацький полк. Ми дуже задоволені. Ці 3 дні для школярів стануть незабутніми, особливо для тих, хто бере участь у змаганнях вперше. Потрапити до складу рою тієї чи іншої школи мають можливість лише найвитриваліші, найсильніші. В цьому конкурсі беруть участь 11 закладів загальної середньої освіти. По положенню в команді має бути 8 чоловік, з них не менше 2 дівчат, тобто можна навіть і більше. Перед цим конкурсом проводяться відбіркові етапи шкільних змагань. Ну, звичайно, відбирають найсильніших, найвитриваліших дітей, тому що конкурси включають в собі силові змагання, такі як, наприклад, підняття гірі, линва і туристська смуга перешкод. Ми заглянули до кожного наметового містечка, поспілкувалися з учасниками змагань особисто, запитали, в чому полягає секрет їх витривалості. Марширували там ватру, ходили до козаків, ходили в ЦТДЮ на туризм, ходили теж. Медицину теж повторяли. Воно, як виходить, виховує, що, ну, і в спортивній сфері, і в характер виховує. До цього змагання ми готувалися дуже, як сказати, якісно. Ми підготовували конкурс поряд саме більше, також стрільбу, підняття гір і все таке. Очікую якихось яскравих моментів і, саме головне, перемоги. Ця гра мені дуже подобається і моїм друзям, тому що наша команда дуже згуртована, ми все робимо разом, і це весело, і дуже пізнавально. Ну, хочеться перемогти, але, ну, ми вважаємо, що це не головне. Перший день дитячо-юнацької військової патріотичної гри «Сокіл Джура» розпочався із організаційних моментів, кажуть школярі. Ми приїхали, виходить, ну, убрали тут, почали розлажувати палатки, оце все, виходить, повісили все, костер, викопали яму для огня, і що там, умивальник повісили. Зробили нас для стол для, ну, обідів, щоб їсти там. Розкладали речі, палатки, готували холодильник, відкопували землю. У ході міського етапу всеукраїнської військово-патріотичної гри діти змагатимуться у конкурсах. На учасників чекають різноманітні смуги перешкод. Відбудуться змагання перетягування линви, по-іншому канат, потім змагання з підняття гірі 16 кілограм, потім буде такий заочний конкурс, який називається «Добре діло», де рой представляли свої добрі діла протягом року, такі, наприклад, як збір допомоги
малозабезпеченим, збір допомоги воїнам АТО, різноманітний збір екологічної сировини. Рішенням головної суддівської колегії у цьому році додано нові, не менш цікаві для підростаючого покоління види змагань. Серед таких – викрадення ройового прапора у суперника. Прапор треба вкрасти так, щоб суперники не побачили. За цей прапор, який буде предоставлений головну суддівську колегію, знову ж таки будуть додаватися табору додаткові бали. Конкурс ще один називається «Додаткова ватра до мистецької ватри». Це означає, що повинен кожен рій зібрати якнайбільше хмизу. За найбільший зібраний хмиз додаються бали до конкурсу таборування. Потім з цього зібраного хмизу ввечері, коли вже буде стемніє, будемо складати велику ватру, тобто вогнище. Гра «Сокіл-Джура» у Прилуках проводиться за підтримки великої кількості спонсорів. Та все ж головним організатором є управління освіти. Важливо у нашому місті нашій молоді сьогодні допомагати в тому, щоб вона вивчала наші національні традиції, традиції козацьких бойових мистецтв, традиції сьогодення нашого вже військового, сучасного. І, зокрема, мені надзвичайно приємно від імені усіх організаторів цієї гри «Сокіл-Джура» подякувати народному депутатові України Олегові Миколаївичу Дмитренку за фінансову підтримку, громадській організації «Щит», козацьким куренням імені Сірка, громадській організації «Козацьке військо Запорожське», безумовно, управлінню освіти Прилуцької міської ради за те, що настільки активно долучилися до організації та проведення національно-патріотичної військово-спортивної гри «Сокіл-Джура». Комплексно-командні ігри військово-спортивного, культурно-інтелектуального та патріотичного спрямування. Рій переможець повинен проявити себе якнайкраще у кожній із вище вказаних галузей. Ім'я команди переможця на міському етапі буде відомо вже 5 травня.